Сьогодні будемо малювати. Я Вікторія Авдієва, і тут все про професійний манікюр. Гель-лаком малюємо трикутник. В зоні кутикули робимо білий підмальовок. Насичуємо його зеленим кольором і темно-зеленим додаємо чіткості. Червоним затемняємо протилежну сторону. Основним кольором домальовуємо краплі. Перекриваємо матовим фінішем і додаємо чіткості білою гель-фарбою. Клеєм для страз робимо об'ємні елементи і отримуємо соковитий кавунчик. Не забудь підписатись, зберегти майстер-клас.